Жертва Аня Погодіна зникла 2 дні тому дорогою до школи. Дівчинці, як і іншим вбитим, було 10 років. Це вже 10-та жертва органіста. Почерк вбився, не змінився. Нирки і печінка вирізані, черевна порожнина зашита. Ви маєте відношення до цього діла? Як розгортається розслідування? Хто відповість за те, що загинула ще одна дитина? Сторонні на місці злочину, дозволите. Куди? Так, за огорожу, я сказав. Усвідомлюємо ситуацію, в якій опинилися. Повірте, всі служби працюють 24 години у надзвичайному режимі. А толку? Вбився досі на свободі. Ми боїмося за своїх дітей. Ми боїмося відпускати їх до школи. Ви розумієте це? Якого толку від поліції? Чому влада нічого не робить? Сьогодні для прискорення розслідування нами було прийнято рішення про створення особливої слідчої агенції. Такої служби в Україні ніколи не було. Відповідальність за роботу цього підрозділу несе особисто генерал-майор Борис Мовчан. А що він може? Що він може зробити? Ви що робите? Ви що робите? Так. Буде зроблено. Обов'язково. Так, відповідаю головою. Борисе Борисовичу, знову органіст? Так, Паш. Якщо я не впіймаю цю мразоту. Так, це я. У Косач сьогодні є лекції? Угу. Так, чекайте. Тарас. Розвертайся. Їдемо в Академію внутрішніх справ. Я сам з нею поговорю.
статевого визначення крові під час слідства іноді має вирішальне значення. Ми можемо подивитися наразі на картинці. Кіт та кішка, не сміятися! За півгодини велика перерва. Гадаю, до обіду якраз вирішимо всі питання. Ось в цій аудиторії. Прошу, Борису Борисовичу. Далі я сам. Але я хотів допомогти. Гадаю, я сам впораюся. А, так. Стати! Струнко! Звісно. На котиках тренуєтесь. Молодці. Добрий день, Олю Сергіївно. Добрий день, Борис Борисович. Можна вас на хвильку? Я зараз не можу, у мене лекція. Я розумію, але в мене важлива справа. Інакше ви не приїхали б. Але я не можу. Зачекайте, будь ласка. Прошу, сідайте, продовжимо. Групові характеристики крові та їх приналежність до певної статі також мають надважливе значення під час слідства. Ну що, Борис Борисович, поговорили. Оперативно? Ні. Ні. Як? А отак. Принциповий у вас кадр. Лекція в неї. Що? Та що вона собі? Я зараз. Вперше про це згадується 1949 року. Саме тоді був описаний так званий статевий хроматин. Стати! Ольга Сергіївна, ну як же це? Така поважна людина. Сама. А ви що ви робите? Послухайте, у мене лекція. Курсанти зачекають, а от... Курсанти не зачекають. А вже потім я можу поговорити. Кава – це мені? Що? А, ні. Кава – це йому. Ну, несіть, поки не охолола. Отже, продовжимо. Так, а це, Руслане, буде темою нашої наступної лекції. Дякую, Сергію. До побачення. Перепрошую, у мене є 15 хвилин, щоб дістатися на лівий берег. Там теж лекція. Я розумію. Ви на машині? Ні. Тоді я вас підкину. Є про що поговорити? Ви, звісно, чули про органіста. Ну так, звісно. Сьогодні ми знайшли ще одну жертву. До 10-го. І ще знову дитина? Так. Жахливо. Слухайте, а я тут до чого? Ми б хотіли, щоб ви його спіймали. Скажіть, а можливо, є щось, що пов'язує вашу сім'ю з цим місцем? Яке місце? Що ви несете? Так, ми тут гуляли. Але до чого це? Нам треба зрозуміти. Можливо, є причина, чому вбивця приніс тіло вашої доньки саме сюди. І що? Що, як знайоме? Що, як є причина? Ви мені тепер дочку воскресите! У вас було 2 дні на те, щоб її знайти! Вам пропонується очолити особливу слідчу агенцію. Всі матеріали по ній у папці. Павло? Дякую. Прошу. Борис Борисович, а чому я? Тому що я вважаю, що в Україні немає кращого слідчого і криміналіста в одній особі, ніж ви. Тому що саме ви впіймали одеського маньяка.
Добре, що ви згадали одеську справу, Борис Борисович. Тоді вам ВС так поспішала, що заарештувала невинну людину. Оля Сергіївна. Не перебивайте, Борис Борисович. Поспіх саме ваших людей спричинив до нових жертв. Я вам гарантую, цього разу жодного поспіху. Не варто гарантувати. Я більше не повторю помилку і не буду працювати з МВС. До того ж, я більше не практикую оперативну роботу. Ви хочете сказати, що ви забули, як ловити цих покидьків? Не смішіть мене. Я не вважаю, що це смішно. До того ж, повторюю, у мене наразі інша робота. Я сама виховую фахівців, і вони будуть кращими. Тарас, зупини де тихіше. Оля Сергіївна, так, тоді я був неправий. Визнаю вину. Але давайте забудемо про це. Давайте рухатися далі. Слухайте, я вам вдячна за те, що ви з нами. Але мені справді треба їхати. У вас діти є? Немає. А у мене донька. Сьомий клас пішла. Подивіться. 9 маленьких, ні в чому невинних дівчаток. Фото 10-ї я отримаю сьогодні. Якщо ми з вами нічого не зробимо, я не знаю, скільки ще фотографій доведеться підшити до цієї справи. Борис Борисович, це маніпуляція. І маніпуляція не вдала. Я вам сказала ні. Ольга Сергій, але лише ви можете його зупинити. У вас не просто знання і досвід. У вас сталеві нерви, самоконтроль, рівновага. Слухайте, а давайте без тих лестичів, ні? Але в нас на нього нічого немає. Зеро, нуль, розумієте? Слухайте, давайте поїдемо вже. Подумайте про їхніх батьків. У вас є шанс покласти цьому край. У вас, чуєте? А я на метро поїду, напевно. Врешті-решт я можу вам наказати. Вашого службового звання ще ніхто не відміняв. Пані полковник. От коли у вас буде письмовий наказ, пане генерал, тоді ми з вами поговоримо. На все добре. Візьміть. Погортайте на дозвіль. Паша, їдьмо. Підготуй мені до завтрашнього ранку список можливих кандидатів на керівника агенції. Ця не погодиться, їй ядерний вибух не переконає. Так, пішли. Нікуди я не піду. Та я не хочу. Чорт. Сидіти! Вона стояти! Марінка, куди ти тебе тягнеш? Тато! Що? Це мій тато, ми в лікарні до зубного їхали. Чорт. Ви що, божевільна? Чого на людей кидаєтесь? Вибачте, це зараз органіст, він дітей крит. Діти, я чув про органіста. Дякую вам, а то ніхто й голови не поверне. Сталеві нерви. У столиці орудує серійний вбивця, якого журналісти назвали органістом. Його жертви – десятирічні дівчатка. Убивця їх розрізає і видаляє внутрішні органи. Щоб опіймати злочинця, а також з прицілом на подальшу роботу над особливо тяжкими злочинами, у міністерстві приймають рішення про створення особливої слідчої агенції – ОСА. Агенцію пропонують очолити полковнику доктору медичних наук Ользі Косач. Однак, посилаючись на велику зайнятість, Косач відмовляється від посади.
сидіти. А що ж, вдома сидіти, коли таке коїться? Діти ж по домах сидять, до школи не ходять. А ти? Сьогодні вранці пропала ще одна дівчинка. Все за звичним сценарієм. Дитині 10 років. Вона зникла на шляху від будинку до школи. Ніхто нічого не бачив. У зв'язку з цим поліція просить не відпускати дітей самих до школи, навіть якщо ви живете поряд. Давно не займалася справою. Забула, як з бідою людською лицем до лиця зустрічатися. Я розумію, тобі страшно. Міняти щось страшно. Ти знаєш, я після Одеси деяких людей просто не могла бачити. А трупи дітей бачити можеш? Ти вважаєш, що я зробила неправильний вибір? Життя іноді ставить дуже важкий вибір. Колись в Афгані я був у групі зачистки. Зайшли в один кишлак, який підтримував бойовиків. Наказ був знищувати всіх. Ти порушив наказ? Порушити наказ я не міг, але і не порушити теж не міг. Там були діти? Так, 10. Я тоді зробив свій вибір, хоч він мені коштував дорого. А зараз ти повинен зробити свій, з яким потім жити. Все ж таки я не розумію, чим вона може нам допомогти. Коли вона останнє у полі працювала? Совістським маніяком? Тобто коли було? Підполковник, ти такий розумний. Після 2 місяців роботи ти багато чим можеш похвалитися? Ну і де ж наше місіс Марпл і Матахарі в одному флаконі? З пунктуальністю не дружить. Дозвольте. Ольга Сергіївна, добрий день. Добрий день. Прошу, познайомтесь. Віктор Вікторович Шаблій, підполковник поліції. Добрий день. У мене до вас прохання, Борис Борисович. Слухаю вас. Я згодна очолити ОСА тільки в тому випадку, якщо я сама буду набирати свій штат. Звісно. Жодних заперечень. Тоді мені потрібна ваша санкція на звільнення Станіслава Шугаєва. Ну, звісно, під мої зобов'язання. Він наразі перебуває під вартою. Чекайте, Шугаєв – це той хакер, який потягнув понад 2 мільйони? Він там, здається, 5 чи 6 банків бомбанув. Абсолютно вірно, це він. І я прошу не коментувати мої дії. Хакер зек проти органіста. Чудово. А чи знаєте ви, що Шугаєв не просто прекрасний комп'ютерник, але й фахівець біолог і хімік. І, до речі, він закінчив університет з червоним дипломом. І до того ж, він з дитячого будинку. А отже, він сам всього досягнув.
Молодець. А взагалі гарний початок. Беремо на поруки злочинця-хакера. Що далі? А далі я зроблю його керівником аналітичного відділу. До речі, я справді не бачу кращої кандидатури. Розумію. Буде вам хакер. Коли бажаєте його отримати? Борис Борисович, сьогодні. Я хочу, щоб якомога швидше він почав зламувати бази цих торговців людськими органами. Угу. І таким чином він обіймає віртуального серійника. Вибачте, ви це у кіно підгледіли? Підполковник, поводьтесь відповідно до статуту. Тим більше перед вами ваш керівник. Борис Борисович, так ми щойно з вами говорили про те, що... Ольга Сергіївна, це моя єдина умова. Тим більше Віктор Вікторович – досвідчений оперативник, він давно працює у справі, володіє всією інформацією, і він працюватиме з вами, вашим заступником. Якщо це ваше єдине прохання, то я згодна. Чудово. За кілька хвилин можете їхати по свого Шугаєва. Я зроблю лише два дзвінки. Дякую. Дякую вам. Ти вже все сказав. Дозвольте йти. Іди. І надовго ви Шугаєва забираєте? Сподіваюсь, назавжди. От біда. Що, скучати будуть? Як за рідним. Електронна звітність на ньому. Нам би ще три таких, як він, ми б краще в в'язниці України були. А ви і цього забираєте. Ольга Сергіївна, ми тут ще не зважайте. Ну що ще? Ми тут криптофирму маленьку зробили. Ну, Шугаєв ваш зробив. Так, двері відчиняйте і за дверима почекайте. Take me back to the end of the 90s. Bradford, Manningham with a YG. See me keep on against one in my 90s. For the spits, scraps and flipping. Оля, Сергіївно, сідайте. Дякую, я постою. А ви тут... Як взагалі? А я, Стасік, за тобою. УДЗ? Та ні, Стасік. Це не дострокове звільнення, це дещо інше. Нічого собі. А ти непогано тут влаштувався. Ага, як вдома. Але сумувати не буду. Ну що, готовий? Так, майже. А. Та сама миша. Вона сама. Куди ж я без неї? Якби не вона, ми тебе свого часу не піймали. Ну, вона не винна, що стара і залишає тебе. Так, все, пішли. Яблучко візьму. Так, а що за робота? Стасік, цікава робота. І ніякої судимості. І можна ще такий спорткар червоного кольору? 4 роки тобі залишилось, так? Воу-воу, ізі. Вже пожартувати не можна. Ти про органіста щось чув? Звичайно, чув. Я в своїй камері від життя не відставав. Ну і що, думаєш про це? Та що? Нічого. Ну а про вилучені органів в інтернеті бачив щось? Ольга Сергіївна, я таким не цікавлюся. Стасік, тепер доведеться цікавитися. Наступного разу. See you later! Стоп!
Поля, привіт. Як справи? Шукаю. А де це ти цілий рік пропадав? Я за кордоном жив. В Брюсселі. Працював в штаб-квартирі НАТО. Женщина. Ти може розкажеш якось? Я сьогодні, до речі, закінчую о 9:00. Сьогодні зустріч одна запланована. Давай, може, якось на наступному тижні. Добре, давай. А дай мені тоді комп на півгодинки і каву. З тебе 50 гривень. Що ще? Момент. Кайфово у тебе гаманець. Залиш собі. Добре. Займай будь-яке з цих місць, яке тобі сподобається. А ось там, там. У нас є дуже крута кава-машина і лимонад. Добре. Сенс. Аби упіймати серійника, який вбиває 10-річних дівчаток, створено особливу слідчу агенцію. Держава готова вкладати у нову структуру величезні кошти. Однак гостро стає питання кадрів. Агенцію погодилось очолити полковник Косач. Аби затримати убивцю, їй необхідно визначити, як він убиває своїх жертв. Оль, ну ти ж знаєш, я все життя так хотіла. Щоб з тобою, щоб з такими можливостями. Але тепер я не можу. Я домогосподарка. Маш, ну не говори дурниці. Ти прекрасний медик. Ти найкращий зубмедексперт в країні. Оль, у мене тепер один. Мені ще скільки? 5? В садочок ходить? Так, але Віталій каже, я теж так думаю, що вся ця робота, всі ці нерви, безкінечні аврали, це дуже шкодить моїй сім'ї і, власне, дитині. І йому теж. Так що ти мені пробач. Дякую. Це з нашого саду. Гарно тут у тебе. Ти знаєш, Маша, я тебе розумію. Я навіть трішечки заздрю. В тебе сім'я. Навіщо тобі це все? Ці трупи, розслідування, смерті. Оль, я так за тобою скучила. Маша, ми вдома! О, я зараз, це мої. І дуже хочемо їсти. Привіт! А це мої. Так, Косач, слухаю. Побігай. Привіт.
Привіт, Віталік. Добрий. А ти не сказала, що в нас гості? Так я не встигла. Я вже йду, я поспішаю. Рада була побачитись. Навзаєм. Оль. Вибач, це ж Віталік. Ну, Віталік – це Віталік. Ні, я справді поспішаю. Що сталося? Сталося. Знайшли дівчинку, яка зникла. Живою? На жаль, Маша, ні. Пустіть, будь ласка, секунду. Тримай. Ромашин Максим Ігорович, судмедексперт. Подзвони йому. Якщо він погодиться в тебе працювати, то вважай, що тобі дуже пощастило. І незважай на його вік, скальпель в руках він тримає дуже міцно. І ще, Маш. Можливо, передумаєш, моя взятівка. Бувай. Я не розумію, як це нічого не чує? Це я спав, як убитий. Спав? Ти взагалі-то на роботі. Спав. Ти що, хто знайшов тіло? Сторож. Тільки толку від нього. Нічого не бачив, нічого не чув. Почерк той самий. Ніяких видимих ознак на тілі і червона порожнина зашита. Скільки разів я це вже чув. Знову він? Ну, схоже на те. І що? Є у вас якийсь план? Взагалі, що зроблено у справі? Крім звільнення цього вашого хакера. До речі, він уже працює? Не зовсім. Він втік. Що, ну мені одразу не доповіли? Борисе Борисовичу, ну, це моя справа, я розберуся. Вона розбереться. Все на свою голову. Чудово ви заступаєте на посаду. Віктор Вікторович, займайтесь своїми справами. Я займуся. Тільки у вас злочинець в бігах у перший день роботи. Ще, можливо, це і не краще. Но доведеться працювати із усілякою кримінальною наволочю. А ви знаєте, чому Шугаєв обчистив рахунки цих банків? Ви знаєте, куди він відправив ці гроші? А чому це повинно мене цікавити? А я вам скажу. Він всі гроші відправив на рахунок свого власного дитячого будинку, в якому він виріс. Там ані нормальних умов, ані нормального ремонту. Нічого не було. Робін Гуд. Де воно ділося? Перше в житті посвідчення загубило. Може, впустили десь випадково? Проходьте. Може, і впустила. Гаманець на місці? Все на місці. То, може, вдома лишили? Я вдома не буваю практично. Охорона краще, ніж в кабміні. Там працювали наші конкуренти. Результат вся країна бачила. А ми так, найкраще. Прошу. Дякую. Хай щастить на новому місці. Thanks! І вам також! Дякую, Ольга Сергіївна. Без цього мені б важче було б сюди потрапити. Я б мала здогадатися. Ану, геть з мого місця. А в мене теж такий кабінет буде? А що? Посвідчення вже є? Ану, дай. Ну, Ольга Сергіївна, будь ласка. Стас. Капітан поліції Шугаєв. Чого не генерал? За віком не підходжу. Ольга Сергіївна, вас там не сильно за мене сварили? Не сильно. Я знала, що ти прийдеш. Що, Стасик, є щось сказати? Так. Здається, я знаю, як знайти нашого органіста.
Заходь, Стас. Добрий ранок, Віктор Вікторович. Доброго ранку, Олександр. Знайомтесь, це наш комп'ютерний геній Станіслав Шугаєв. Невловимий. Сам прийшов. Совість замучила? Чи страх? Так що, Ольга Сергіївна, відправляємо назад? Куди? Туди, сам знаєш. Зараз конвой викличу і поїдеш на нари. Давайте я сама буду вирішувати, хто куди поїде. Ну що, Стас, що ти там придумав? Із задоволенням послухаю. Я так розумію, органіст вже у нас у кишені, так? Ольга Сергіївна, може не будемо відволікати чоловіка від кави? Стас. Добре. Загалом я вчора ознайомився з усіма деталями справи в інтернеті. І зрозумів, що усіх жертв має щось поєднувати. Геніально! Пане, як вас там? Дозвольте вам виказати подяку від усієї поліції. Дозволяю. Саме розумний. Думаєш, ми не перевіряли? Так, усім дівчаткам по 10 років, але це єдине, що їх поєднує. Єдине! Послухайте, от якщо чесно, я знаю, як ви там перевіряєте. А я знайду. Дайте мені лише час. Ну, ну. Так, і мережу. Станіслав, у тебе все буде. Абсолютно все. Давайте, працюйте, а я піду на зустріч із патологоанатомом. А у нас і патологоанатом новий з'явився. Ти ж з зони витягли. Часом не за канібалізм сидів? Кашкет зніми у приміщенні. Можна кава? Усіх виняті печінка і нирки. Виняті професійно, одразу після смерті. Видно, що про органи піклувалися, боялися пошкодити. Усіх гематоми на руках і ногах. Це сліди від мотузки. Частки цієї мотузки у нас є, але це нічого нам не дає. Ну, звісно, діти померти від цих гематом не могли. А зашили теж професійно? І шов, і нитка говорять про те, що органіст – медик за освітою. Ну, хоч щось. Єс! Я перевірив гаджети вбитих дівчат. Всі вони грали в одну і ту саму онлайн-гру. Що за гра, Стасік? Monster Connor. Це онлайн-хоррор-квест. Гравець грає за дитину, яка ховається від монстра. Якщо той її знайде, то вбиває. Угу. Іра. Угу. Перша жертва. Ось її телефон. Гра на ньому видалена, але зберіглася смс-ка з активацією. Ось вона. А це значить, що Іра встановлювала гру. Так, друга жертва – Юля. Ані на її телефоні, ані на планшеті гри не було, але судячи за даними рутпапки, гра була встановлена і видалена. Отже, я просто її відновив. Слухай, вони що, просто грали в гру і все? Ні, в грі є чат між гравцями. І це найцікавіше. Третя жертва, Марта. У неї в чаті є гравець під ніком Gloomy Sunday. Цей же гравець є у чаті відновленого додатка Юлі. Та ще у трьох дівчат. Це єдиний зв'язок між жертвами. Так, а цей... Gloomy. Gloomy. Можна дізнатися, про що він говорив з дівчатами? Так. Ось лог чату. Він їх питає про розклад дня, про номер школи, хобі. Самі дивіться. Стасік, та ти просто геній. А на якій ти вулиці живеш? В якому класі? У п'ятому. А у якій школі ти вчишся? У 578-й. Але може зустрінемось колись? Давай на вихідних. У нас недалеко є озеро. Мене мама туди пускає. А у вас школа на 8:30? Ага, вставати треба рано, не хочу. У нас теж на 8:30. А до скількох у вас? Але і це ще не все.
Ось груповий чат. Дві загиблі дівчинки, якісь хлопці. О, дивіться, он ще одна дівчинка новенька. І вона зараз онлайн. А який сьогодні день? Чорт, вівторок. Вже 8. Терміново прибуває мені інформація по цій дівчині. Робиться. 347 школі, 12 Мілан. Зараз. Момент. Ага, ось вона. Мілана Тупольська. 5-й Б-клас. Нам ще 10 хвилин. Скажіть поліцейським, нехай обійдуть навколо школи. Можливо, щось підозріле побачить. Якщо ми зріжемо ось тут, то ми зможемо зекономити 5 хвилин. Це полковник Косач. Особлива слідча агенція. Щось трапилось? Ні, нічого не сталося. А скажіть, а ваша донька, вона поруч з вами? Та ні, вже пішла до школи. Позвоніть їй, будь ласка, і дізнайтеся, де вона зараз. І прослідкуйте, щоб вона зайшла в клас. А що сталося? Що не сталося? Просто деякі підозри є. Добре, дзвоню, все. Сподіваюся, що ми встигнемо. Ще на півгодини спізнились. Що за істерика, підполковник? Тримайте себе в руках. Знайдіть, донька. Знайдіть, Мілу. Заспокойтеся, ми зробимо все, що зможемо. Я вас благаю. Ходімо, Люба, ходімо. Все буде добре. Камон. Ворушися швидше. Ольга Сергіївна? Стасік, ти можеш якось знайти цього глумі? Ну, це складно, але можливо. Ну так, чого ти коперсаєшся? Взагалі-то це протизаконно. Треба зламати сайт компанії, яка створила гру. В мене, звичайно, є для цього прога, але я не хочу знову сидіти в тюрмі. Стасік, ламай сайт. Так, одну хвилинку, Ольга Сергіївна. Я категорично проти незаконних дій. Підполковник, я на все піду, аби спіймати органіста. Ламай сайт, Стасік. А потім знову відмазувати його від судів? Під мою відповідальність. Я сказала, сайт ламай. Ну, якщо чесно, то я вже почав. Thank you.
вже 3 години бавиться. І що ви пропонуєте? Я пропоную діяти. Робити хоч щось. От коли у вас, Віктор Вікторович, будуть конкретні пропозиції, я задоволені вас вислухаю. Можливо, він взагалі не зламається все. Знайшов я цього Глумі Санди. Ну, нарешті. Угу. Хто молодець, я молодець. Так, Стасик, і хто він? Знайомтесь, наш любитель початити з дівчатками Роман Ковтун. А зі скількома він спілкувався? Скільки там дітей? Я знайшов у нього 43 чати. Хлопці та дівчатка від 9 до 12 років. Монстер Конор – це примітивна дитяча страшилка, тому там лише малі сиділи. Так, адресу його зможеш вирахувати? Ага, осічки. Алло, гараж, відкривай! Ви нас затопили, ви що там, подуріли всі? А, час! Руки за голову! Піднятися! На вихід! Це дівчинка. Яка дівчинка? Якщо з нею що сталося, ти в мене до мінтовки не доїдеш, не те, що до суда. Де вона? Вибачте, товаришу, не знаю вашого звання. Дізнаюся. І на все життя запам'ятаєш. Пакуйте його. Машина! Вдалася вам та дівчинка. Однією дівчинкою більше, однією менше. Хіба це важливо? Мілана жива? Жива. Не тим ви цікавитеся. Ви не тим. Навіщо ви вбивали дітей? Я не вбивав. Я рятував. Рятували? Від чого? Від цього світу. Від жорстокості. Ви подивіться, скільки в світі несправедливості. Я так розумію, що ви теж стали жертвою несправедливості. Не треба мене заплутати. Я їх рятував. Я герой. Я супергерой. Супергерой. Сергіївна, дозвольте мені. Якщо дівчинка ще жива, він розкаже, де вона. Повірте, їй не таких обламував. Віктор Вікторович, ви впевнені, що він розуміє, що робить, що говорить, і головне, де він? У мене склалося враження, що він абсолютно хвора людина. Та горбатого він ліпить, ви що не бачите? А головне, він зізнався. Ви ж чули? Він усьому зізнався. Ось це мене дивує. Якщо його зараз не розколоти, дівчинка може загинути. Вона зараз лежить десь зв'язана у підвалі, а ми з вами дискутуємо, псих він чи не псих. Нарив я тут на нашого серійного вбивцю. Він працював менеджером у магазині з продажу комп'ютерної техніки. Був тихим, друзів не мав. Здебільшого жив в мережі. Тобто? Ну, сидів в комп'ютерних іграх. Там супергерої і все таке. А потім сам себе відчув супергероєм, який рятує світ. Все сприяло для розвитку у нього шизофренії із нахилом у манію величі. Саме так. Ольга Сергіївна, дивіться, 5 місяців тому у нього стався нервовий зрив, і він потрапив в психіатричну лікарню.
У нього навіть довідка є. І власний психотерапевт. Так, я хочу з ним поговорити. Так я вже викликав. Він чекає на вас. Молодець. Для мене це шок. Ви вважаєте, Роман органіст? Я не знаю. Але мотив у нього був до того, що він до всього дізнався. Дивно. Я спостерігаю за ним вже 5 місяців, нічого схожого на напади не помічав. Розумієте, у Романа велика куча шизофренія, яка може лікуватись медикаментозно і стаціонар не обов'язковий. Інколи бувають загострення чи короткотривалі напади. А на що він здатний під час нападів? Важке запитання. Можливо, на все? Справа в тому, що під час нападу він перестає себе контролювати і потім нічого не пам'ятає. Дивно. Так а як він зараз нам все розказав? Можливо, він і зараз на своєму темному боці. Але це легко перевірити. Він повинен був приймати ліки, які я прописував йому щотижня. Проте, якщо він ігнорував лікування, то ймовірність нападу стає вкрай високою. А ми зараз це перевіримо. Слава, я взагалі це вибачитись хотів. Ну, то вибачайтесь. Ну, ти нахаба. Але з грою цією ти здорово придумав. Молодець. Добрий день, Віктор Вікторович. А я вас шукав. Я слухаю. Ось результати обшуку на квартирі у Ковтуна. Що знайшли? Знайшли рецепти. Багато. На барбітонол і сам барбітонол у капсулах. Запакований. Запакований? Отже, ліки він не приймав. Дякую. Так, де Косич? Слідів барбітонола в його крові не виявлено. Значить, він ігнорував лікування. Як йому це не помічати? Ми бачилися 2 рази на тиждень. Дозвольтесь, не поговорю. Добрий день, Борисе Борисовичу. Чи який він дійсно добрий? Слухай, підполковник. Що ви там вошкаєтеся з цим вашим психом? Знайди мені дівчинку живою чи... тільки живою. Та нахрена мені взагалі потрібен цей ваш серійний убивця, якщо ти не знайдеш дівчинку? Роби з ним що хочеш, а дівчинку мені знайди. Але ж Косач... Я все сказав! Так точно. Особлива слідча агенція встановлює, що всі вбиті органістом дівчатка грали в одну і ту саму комп'ютерну гру. У тому числі 12-та потенційна жертва Мілана Топольська. Оперативники негайно виїжджають по дитину, але не встигають, її вже викрадено. ОСА затримує психічно хворого Романа Ковтуна, який у чаті комп'ютерної гри спілкувався з усіма загиблими. Той зізнається у всіх вбивствах, але мовчить про те, де тримає Мілану. На які кроки підуть слідчі, аби врятувати життя дівчинки? Хочу тобі сказати від щирого серця. Я як ніхто тебе розумію. Що? Цей світ, він жорстокий. Ти хотів врятувати невинні душі, чи не так? Так. Ви справді мене розумієте? Звичайно. Звичайно, розумію. Без таких, як ти і я, цей світ загине. І Міланка теж. Звичайно, друже мій, звичайно, розумію, але там, де зараз знаходиться дівчинка, там небезпечно. Але я
Можу перевести її у безпечне місце. Ти розумієш? Але хитрий крик. Але я хитріший. Так. У мене був знайомий, він теж вважав, що він хитріший. І що? Нічого. Він помилився. Хитро підійшов до нього. І дуже хитро засунув до рота пістолет. А потім хитро-хитро запитав, де він тримає заручників. А в нього не вистачило хитрості мені відповісти, бо пістолет був у роті. А мені не вистачило стримності. Потім я тиждень мізки зі стін зішкребав, але сьогодні я буду акуратнішим! Ти дівчинка, сука! На! Підполковник, зупиніться і вийдіть геть! Підполковник! Можна вас на кілька слів? У мене мовчати! Поки я ваш керівник, буду говорити я. А ви будете мене слухати, ясно? Так точно. Я розумію, що ви хочете врятувати дівчинку. Але ваші методи роботи для мене неприйнятні. Я вважаю, що ваші методи роботи А. шкодять справі і Б. неприпустимі під час допиту підозри. Але! Якщо таке ще раз повториться, то ніякий Борис Борисович вас не врятує, і ми працювати більше не будемо. Вам ясно? Так точно. Максим Ігорович, я вас слухаю. Для проведення слідчого експерименту все готово, Ольга Сергіївна. Можемо їхати. Добре, за 5 хвилин їдемо. Я сподіваюся, Віктор Вікторович, між нами не залишилось недомовок? Жодних. Прекрасно. Їдемо працювати. Зніміть з нього наручники. Відкривайте. Підводьте. Громадянин Ковтун, вам потрібно взяти скальпель і зробити надрізи так, як ви робили це з жертвами. Ви мене розумієте, громадянин Ковтун? Ріжте. Максим Ігорович, скільки часу вам знадобиться для експертизи? Недовго. Близько години. Добре, я почекаю. Та це все понти. Він міг навмисно зробити інші розрізи. Міг. Але в будь-якому випадку я б побачив руку професіонала. Ну то в нього міг бути спільник.
Взагалі, я не розумію. Ольга Сергіївна, ви що, хочете його відпустити? А у нас що, щось проти нього є? Тобто як щось? А зізнання? А мотив цього мало? Перепрошую. Ковтун хворий на шизофренію. І це говорить про те, що його зізнання для нас нічого не варте. Він сам міг себе переконати в тому, що він убивця і свято вірить в це. До речі, це пояснює, чому він не каже, де остання жертва. Він просто цього не знає. Та що ви з ним усі панькаєтеся? Він вбивця! Так заспокойтеся, підполковнику. Я звернулася до прокуратури, щоб Ковтону призначили судову психологічну експертизу. Так, слухаю. Знайшли тіло ще однієї дівчинки з зашитою червоною порожнею. То польська? Ні, там дещо інше. Там є вогнепальне поранення, саме тому нам про це не повідомили. Дівчинку спочатку відвезли до районного моргу, а наразі везуть до нас. Так, про це вже є у новинах. Дивіться. Сьогодні кількість жертв органіста досягла критичної позначки. Підтверджено 11 загублених життів, але викрадено вже 13 дівчаток. Чи зупиниться на цьому жорстокий убивця? Ви божевільна. Що, вам погано? Здається, я розумію, чому у вас друге забрали права. Слухайте, ну я можу все пояснити, ну реально. Не треба. Я був хворий на всю голову, коли погодився на цей іспит. Слухайте, вам не можна сідати за кермо. Але я ж нічого не порушила. Да, Катюха, водиш ти, не дай Боже. Але якщо хочеш, можу спробувати повчити тебе рухатись трошки повільніше. Повільніше? Угу. Так. Ти у нас відома, Гальмут. Ох, оце все язик твій довгий. Слухай, може тебе б з органів і не поперли, якщо б ти з шефом не сперечалася. А то що це за оперативник, га? Ні погонів, ні зброї, ні прав. Що ти наробила? Як я за патрони звітуватиму, блін? Завтра рапорт подасте на моє ім'я. Полковник Косич. Так точно, пані полковник. Ну що, я вчасно? Як завжди. Старіто знайшли тіло тільки сліди протекторів. Отже, у нас знову нічого немає. Є куля. Хоча поранення не смертельне, але куля потрапила в плече. Стріляли з близької відстані. До речі, її особу визначили? Так. Олена Литвинова, 10 років. Її не було у списку дітей, які грали у цій хорор-квест. Заява надійшла до поліції кілька годин тому. Ви знаєте, через органіста такі заяви приймаються одразу. Батьки вже були на опізнанні у районному морзі. Печінка і нирки видалені. Наш клієнт. Працюю в стрілецькому клубі на 20-му кілометрі. Чого стріляти? Ну, хватить як міністру. Але щось мені нудно. Слухай, а хочеш багато цікавої роботи? Знову без вихідних, без відпусток і без премій. Проте на найсучаснішому обладнанні і під моїм керівництвом. Вау. Можна завтрашнього дня? Можна сьогоднішнього. За півгодини. Ого. Слухай, а за що тебе з органів звільнили? Ну, я не вірю в службову невідповідність. Ну, і правильно робите, що не вірите. У нас у штаті скорочення було.
Ну, шеф усіх своїх прихвостнів залишив. А трьох крутих експертів на звільнення не подав. Ну, я за них і заступилася. Сказала, що я думаю. Хто б сумнівався? Ну що, поїхали? Шви покладені теж професійно. Знайомтеся, це наша нова балістка Катерина Червона. Ви вже кулю витягли? Так. Віддасте потім Катерині. Я вам хочу порадити, це найкраща балістка в країні. Повірте моєму слову. А ця найкраща балістка хоч стріляти вміє? А я вам перевіряти не раджу. Ось. Кать, іди до лабораторії, там Стас шугає, він тобі все розкаже. Добре. Приємно було познайомитися. З вами також. Що тут у вас? Думаєте, органіст? Цілком можливо. Але кульове поранення. Дівчинка померла від втрати крові. А органи виймали вже з мертвого тіла. Де вона зникла? Гралася на дитячому майданчику біля будинку. Додому не повернулися. Поїхали туди. Слідство досі не знає, як саме і навіщо органіст вбиває 10-річних дівчаток. Злочинець настільки ретельно замітає сліди, що оперативники не можуть знайти зачіпки для встановлення його особи. Тим часом органіст залишає по собі ще один труп, проте у нової жертви є вогнепальне поранення. Невже душогуб вирішив змінити почерк? Чи у місті з'явився його послідовник? Аби це з'ясувати, Косич бере до своєї команди оперативницю і висококваліфіковану балістку Катерину Червону. Ну, як успіхи? Стріляли зі звичайного глоку. Ну так і що далі? Що ти маєш на увазі? Ну я взагалі-то про плани на вечір. Театр, цирк, кіно, мейбі. Так, Оля Сергійовна. Зрозуміло. А в цирк, Стасік, це вже без мене. Сергій, ну що ви хочете тут знайти? Поки що не знаю, але безперечно якісь бабусі нам щось розкажуть. Полковник Косич, особлива слідча агенція. Добрий день. Скажіть, а о 2-3 годині дня сьогодні ви теж тут сиділи? Я сиділа, точно пам'ятаю. Скажіть, а вам часом не знайома ця дівчинка? Звичайно, це Литвинових дівчинка. Вона тут сьогодні вдень гралася, як завжди, після школи. А ви не помітили? Можливо, її хтось покликав? Ви знаєте, я за нею не стежила. А я помітила. Ось звідси її хтось покликав. Такий, на машині. Капітане, подивіться. Скажіть, коли її покликали, вона пішла до нього? Ой, я цього вам точно не скажу. Я не пам'ятаю. Ну, можливо, ви пам'ятаєте колір машини. Синього чи зеленого. Ой, Петрівна, ти давно окуліста була. Спасибі вам. Ой, хлопок я ще чула. Коли? Приблизно ж тоді. Та який хлопок? Ти чайник зі свистком на кухні проспиш, а тут хлопок. Так, кров свіжа, з'явилася тут нещодавно. І ще пробите колесо. Ну,
Схоже на те. Значить так, скоріш за все, він вистрілив у дівчинку, потім запхав її в машину і поїхав. Так а чого він раніше не стріляв? Ну, можливо, дівчинка намагалася втекти. Ну, а що, раніше дівчата не намагалися тікати? Не завжди все буває гладко. Ну, а труп то польської, де? Ти що, телепат? Звідки я знаю, що в голові у цього покидька? Так, ну, цього разу він наслідив достатньо. Я викликаю групу, нехай перериють оце до міліметру. Знову бити куєш? Віктор Вікторович, в мене тут ідея. А якщо пограти в засланого козачка? Я можу зареєструватися в чаті як 10-річна дівчинка, а він мені потім... Так слухай, давай без самодіяльності. Я тобі роботу приніс. Це частинки з покришок машини ймовірного вбивці. Зроби експертизу і перевір на наявність сторонніх речовин. І ніяких засланих козачков без дозволу керівництва. Нам дуже і хотілося. Я то перевірю, але сумніваюся, що у нього якесь елітне рідкісне авто, і що ми його швидко знайдемо. Як же тебе вирахувати, гад? Здається, нам хоч у чомусь пощастило. Але й мені ковток. На колишніх шиномонтажках вчора було всього 5 машин з пробитими покришками. Адреси є? Так, з цікавого. Дехто Володимир Пашкевич живе поруч з пустирем, де знайшли тіло Литвинової. Шиномонтажники його упізнали. Так поїхали? Ось там гараж Пашкевича. Пішли подивимося. Що ж, малюнок протектора схожий, принаймні на перший погляд. Що, пішли поговоримо з Пашкевичем? Пішли. Лейтенант, ви з нами? Може, спецназ викликати? Якось впораємось. Так, Кать, ти тут. Стояти! Стой на землю! На землю, я сказав! Мені нема чого втрачати! Нова машина. Спокійно! Пішла! Давай, давай, швидше! Спокійно. Води ти вмієш? Заводь, давай, давай! Ну давай швидше! Ну, працюєш мало. Пакуємо. Добре. Спробуємо ще раз.
Чому ви напали на нашого співробітника? Знову про свої. Я ж вам кажу, я ні на кого не нападав. Це на мене напали. Я вийшов за машиною. Гараж відкритий. Поруч баба якась. Ще й ви підбігаєте зі своїми пушками. Я подумав, мафія. А зброю у вас звідки? В пісочниці знайшов. Автомобілі у цього Пашкевича кров Литвинової, вбитої дівчинки. Угу. Ну, якщо буде збіг і по глоку, вважай, що цей покидьок за ґратами. Зараз подивимося. Що ви мали на увазі, коли казали, що вам нема чого втрачати? Те й мав на увазі. Узайкався я. Це правильно. Тому що в вашій машині знайдено кров вбитої Литвинової. Де? Мілана Топольська. Слухайте, я не розумію, про що ви говорите. Я даю вам шанс хоч зараз допомогти слідству. Органіст. Органіст? Ви що, знущаєтесь? Це я знущаюся. Взагалі, бачите, готовий постати перед судом за вбивство 12 дівчат. Тоді мені тут нема чого робити. Доказів у нас ось стільки. Твої зізнання нікому не потрібні. Добре. Що мені буде за те, що я вам все розкажу? Оля Сергіївна, ми його притиснемо. Його квартира чиста, але, впевнена, в гаражі ми ще знайдемо. А ти постанову на обшук взяла? Так, він не відкрутиться. Катя, послухай, тільки давай без героїзму. Побачиш щось підозріле, одразу викликай підмогу. Не хвилюйтеся, про мене є кому подбати. Так, ну що, почнемо. Тимчук з лівої сторони, Скиба з правої, я по центру. Катерина Степанівна, тут Глок. Якраз саме з такого і вбили Литвину. Опа, і АК-47. Два АК-47. Я слухаю.
Зустрів я якось одного любого знайомого в кабаку. Ну, доктора, в сенсі. Хірурга. Ну, і він мені, типу, так і каже. Давай бабла заробимо на цьому, органісті. Я кажу, в смислі? Він каже, дитину викрадемо. Органи я дістану, я ж хірург. Продамо. Заробимо. Я кажу, ні. Я таким не займаюсь. Яка адреса лікаря? Не знаю я. У мене навіть телефона його немає. Він мені дзвонив з прихованих номерів. Вдалому заїхали. Хлопці, у нас гості. Чорт! Капітан Червона, потрібна підмога. Прізвище лікаря. Гоша його звуть. Побачу, впізнаю. Ні, ну я відмовився, понятно. Він мене пресувати почав, шантажувати. Дівчинку відвіз, хірургу, він мені грошей дав, все. Але вона була жива в той момент. Мусора! Валимо звідси! Ну що там? У телефоні, який знайшли у Пашкевича під час обшуку, є якийсь контакт на літеру «Л». Номер, ніякого прізвища. Можливо, це те, що ви шукаєте. Якщо припустити, що Ел – це ліпила, як казав він. Перевір по базі, на кого зареєстрований номер. Угу. One moment. А, ось. Орленко Георгій Євгенович, Хмельницький провулок, 4. Відчиняйте! О, дідько! Орленко! Я ні в чому не винен! Давай ззаду! У портка на кращину вас! Не винен я! Ютус! Куди ж ви так тікали, Георгій Євгенович? Я вам все розповім. Може, хоч так цей кошмар нарешті скінчиться. Я працюю хірургом в третій клініці. Спеціалізуюсь на трансплантації. І в мене є один знайомий. Я колись робив його матері операцію. А він, знаєте, з тих, хто в 90-ті зробив свій капітал. Ну, знаєте? Знаю, далі. Ну, так от дзвонить він мені якось посеред ночі. Каже, допоможи, врятуй, гроші запропонував. Я кажу, що сталося. Він каже, що дитина випадково поранення отримала, вогнепальне. Я кажу, так давайте швиденько до лікарні її везіть. А він каже, ні, не можна. Ви погодились. Ткачок! А які в мене були варіанти? Виявилось справді, син знайшов пістолет свого батька-бандюгана і ногу собі
А я все зробив. Вони подякували і заплатили. Сюди дивись. Якщо органіст попадеться нам в руки, поліції ми його точно не віддамо. А якщо він мене зараз чує, я хочу сказати йому пару слів. Ти ублюдок! Усе чув, падло. Для кого були призначені органи? Я не знаю. Правда. Я дівчинку привіз. Все. На цьому моя місія скінчилась. Тоді вони погрожувати стали. Сказали, що знають, де я живу, де буває дитина, дружина. А чому ви одразу не звернулися до поліції? Ви не знаєте цих покидьків, побували б усіх. А потім почали мене щотижня смикати. Але гроші вже не давали, ні. Вони сказали, що всі мої операції записали на відео. Ну, компромат, щоб я їх самих не здав. А вчора заїхали за мною вранці. Давай. Ну, давай вже. Так, вона ж мертва. Короче, доктор, дістаєш з неї нирки, передаєш нам. Потім дістаєш печінку. З нею роби, що хочеш. Хочеш – продай, хочеш – спали. Але потім зашиєш усе це, ніби це зробив органіст. Я не буду. Я не буду цього робити. Я не буду цього робити, я сказав, я не буду, не буду! Слухай сюди, ліпила. Дівчинка вже мертва, їй не допомогти. А от її нирка може врятувати дочку одного дуже серйозного чоловіка. Якщо ти зараз даси задню, то ти тут жити будеш. І ми тобі щодня будемо сюди таких дітей возити пачками. Я не буду. Ти ясно? Я не буду! Але що я міг зробити? А що я міг зробити? Встати. Що? Встати! Громадянин Орленко, вас заарештовано за проведення незаконних хірургічних операцій і за участь у злочинному угрупованні. Що робиш? Якраз закінчую експертизу куль. І що там? Куля, яку було знайдено в гаражі під час обшуку, ідентична куля, якою було вбито Литвину. Нічого собі. А ти крута. А знаєш, мені взагалі подобаються такі дівчата, які стріляють. Ну, типу, як Нікіта. Або останній фільм Люка Бессона, бачила? Анна. Або такі, як ти. І тут стоп. Поїзд далі не їде. Чому? Бо я не заводжу романи на роботі. Абсолютно. Знаєш, тут я з тобою абсолютно згоден. Бо це якось аморально. От я пропоную тобі все перенести на вільний від роботи час. Що? Кать, якщо чесно, ти мене так збуджуєш. Поховуємо, Стасік. Стас!
Що відбувається? Це він. Він один з них. З тієї банди. Що? З якої банди? Я вимагаю адвоката і телефонний дзвінок. Колеги, вітаю вас з тим, що ми розкрили вбивство Литвинової. Дівчину вбили, бо її нирки були потрібні одному з лідерів колишнього злочинного угруповання, яке тепер називається холдингом. Саме тому Пашкевич і не здавав нам адресу Орленка, бо боявся, що ти забагато знаєш. Але це ні на крок не наблизило нас до органіста. Ваші пропозиції. Мовчите. Тоді запропоную я. Починаємо з першої версії про трансплантацію органів. Почнемо перевіряти клініки, приватні, державні. Всіх запитувати, чи на ви часом вбиваєте дівчаток? Чому ж ваші друзі? Все, нарада закінчена. Всі до роботи. Вибачте, Ольга Сергіївна, до вас небесно. Добре, дякую. Маша. Привіт. Машунька. Доброго ранку, Максиме Ігоровичу. Яким ти дивом до нас? Оль, та не давали мені спокою твої розповіді про ваше це чудо обладнання. От приїхала подивитись. Ну, якщо можна. Можна, звісно. Зараз все покажу тобі. Ну, чому ні? Давайте взагалі будемо тут екскурсії проводити. Подивіться наліво, подивіться направо. Не звертай уваги, Маша, він постійно борчить. Мабуть, вік. Пішли, тебе кави напою. Вас, Максим Ігорович, також запрошую. Вік. Ну, вік. Так, у вас тут і справді передові технології. Тримай. Дякую. Тримайте. Ой, яка є ця користь, якщо по органісту жодних зачіпок. Все так погано. Угу. Добрий день, Борис Борисович. А може кава? Та ні, дякую. Мені ніколи каву розпивати. Машо, а пішли, я покажу тобі наш морг. А я пізніше підійду. Ходімо. І на 20% збільшили розкриття особливо тяжких злочинів. Це статистика за останній місяць. Як бачите, задніх не пасемо. Дякуємо. І я надаю слово представникам мас-медіа. Прошу. А як ваші успіхи у справі органіста? Щось генерал Мовчан не дуже справляється. Може, варто передати цю операцію комусь більш компетентному? І отаке у мене щодня. По кілька разів на день. То може ви мені розповісте, як проходить розслідування? Я вам доповіді насилаю щодня. Не цікавлять мене ваші звіти. Я хочу почути від вас особисто. Мені немає чого додати. Ми працюємо. На рахунку серійного вбивці органіста вже 11 жертв. Особлива слідча агенція ніяк не може упіймати душогуба. Мешканці столиці і журналісти тиснуть на МВС. Генерал Мовчан розлючений, адже полковник Косач не виправдала його очікувань. Мовчан ладен звільнити усіх і розформувати ОСА. Чи зможе команда Косач реабілітуватися і знайти хоча б якийсь слід убивці? Одна з останніх. Номер 8. Я намагаюся щось знайти. Михайло Ігоревич, а можна мені теж подивитись? А, будь ласка. Рукавички ось, а вон халат. Дякую. Так. Подивимось. Абсолютно точно.
топ. Борис Борисович, ну ви зрозумієте. Я вас розумію, Ольго Сергіївно, я вас розумію. Але ж ви мене зрозумієте. На мене тиснуть. З мене вимагають результат. Результат – це органіст. Буде вам результат. Дайте трохи більше часу. Або звільняйте мене. Звільняйте. Звільнити – це найпростіше, Олю Сергіївно. І повірте мені, якщо ми з вами провалимо цю операцію, нас не просто звільнять. Нас звільнять з такими почестями, що... Ви налякані? Вперше вас таким бачу. Так, Маш. Добре, я зараз зайду. Мене кличуть в морг. Зі мною? Звісно, я з вами. Подивлюся, що там у вас. Ольга Сергіївна, до побачення. Максим Ігорович, а що відбувається? З вами залишається моя найкраща учениця, яка перевершила свого вчителя. Вибачте. Маша? Маша, що сталося? Чого ти в халаті? Ти тільки не серця. Але справа в тому, тут, здається, сталася помилка. Яка помилка? Я хотіла подивитись, як ріже органіст. І дійсно, всі розрізи зроблені професійно і впевненою рукою. Але органи у тому стані, в якому він їх виймав, вони непридатні для продажу. А чого? Порядок розрізів не той. Це важко виявити, але я помітила, що на деяких дрібних частинках тканини є внутрішні крововиливи. Отже, там він різав спершу. Але в половині випадків це означає, що печінка і нирки, вони непридатні для трансплантації. Чекайте. То що, органіст не торгував органами? Навіщо ж тоді він їх виймає? Чого не знаю, того не знаю. Маша, ти даєш. Класна сорочка, Стасік. Де знайшов? В підвалі дістав. В старих речах шаблія. І нащо він їх сюди притягнув? Срок придатності цієї сорочки вже давно вийшов. Так, що у вас тут? Стасік, що це? Нещасний випадок. Тобі навіть личить. Чи фанат Динамо? Динамо – це точно. На, тільки багато не використовую, лише крапель 10 на літр води. Розказуйте. Дякую. Олю Сергіївно, ми ввели нові дані, які дала нам Небесна. Всі розрізи абсолютно ідентичні, окрім останнього. Там порядок розрізу тканин було дотримано неухильно. Це вкотре доводить, що Орленко не має жодного відношення до решти вбивств. Пропустіть мене. Пропустіть негайно. Так я зараз подивлюся. Пропустіть мене. До нас не можна без переписки. З ким ви домовлялись? Я вам повторюю ще раз. Я шукаю свою дружину, Марію Небесну. А це нічого не змінює. Без переписки не можна. А де Косач? Мені треба з нею поговорити. Так, пропустіть його. Віталій. Маша тут? Мені треба її бачити. Ще коли ти прийшла до нас, я зрозумів, що ти її забереш. Що ти тут робиш? Ти забула, я візитівку в нас вдома. Але це все неважливо. Поїхали. Віталік,
Віталік. Маша, ти ж мені обіцяла, що ти більше не будеш працювати. Не починай, будь ласка. Тут всюди люди. Їдь додому. Я без тебе не поїду. Що ти як маленький? Я тебе попереджаю. Якщо знову почнеться те ж саме, я піду від тебе. Я заберу сина. Все одно в тебе немає на нього часу. Віталік, зрозумій, я буду не я без цієї роботи. Але і без тебе я не я. Я дуже тебе кохаю. І Мішу я люблю. Але я не можу зранку до ночі лише годувати вам обіди. Розумієш? Мені тісно. А ще отам на столі у мене лежить мертва дівчинка. Якщо ми не знайдемо її вбивцю, то завтра там може лежати наша з тобою дитина. Ти розумієш? Я не можу піти. Я піду. Треба Мішу забрати з дитсадка. Коли ти будеш вдома? Я не знаю. Я трохи запізнюся. Оль, ти пробач, будь ласка. Віталік, він дуже запальний. Заспокоїться і все буде гаразд. Маша. Маша. Він тебе просто дуже-дуже любить. Я теж його дуже кохаю. Так, добре. Пішли працювати. Я маю тобі дещо показати. Бачиш, слід від ін'єкції. Їм щось кололи перед смертю. Маша, але ж я декілька разів проводила аналіз крові. Все було в межах норми. Ти сама бачиш, слід від голки. До того ж кололи в таке місце, щоб одразу видно не було. І такі сліди є на всіх тілах, які я встигла оглянути. Може, дай мені знати, як закінчиш з тілами. Я на кілька годин від'їду. Є одна ідея. Добре. Що, Ольга Сергіївна, вирішили тістечками побавитись? Хоч поснідаю. Добрий день. Добрий день. Вам щось взяти? Собі візьміть, Віктор Вікторович. Глюкоза корисна для мозку, правда? Так, я завжди так своїм учням говорила перед контрольними. У нас, до речі, великий вибір солодкого. Тістечка, а особливо макарунці. Червоний оксамит, шоколадний фондю, тропічний рай, вони з маракуї. А ще полюбляє ваш чоловік? Я не її чоловік. На щастя. Мені, будь ласка, еспресо і ось цього червоненька. На щастя, я з вами згодна. Скажіть, у вас булочки з ваніла Блюме чи з ваніла Біколор Лідл? Ні, ваніль в мене тільки з Реюньйону. Вона, до речі, найкраща. Ну, як на мене, вона ароматніша, ніж мексиканська. А ось ця червона – це бетанін? Ви обізнана. Так, бетанін з буряку. До речі, добре допомагає розщеплювати білкові і тваринні жири. І тиск знижує. Ви Альбіна Панчук, біолог, так? Так. А що? Полковник Косич, особлива слідча агенція. Ви одна з кращих біологів в країні, і ви нам потрібні. Вже 9 вечора, Стасік. Ти що тут?
А я хочу тебе десь ким познайомити. З твоєю помічницею. Дуже хороша дівчина. Звучить як образа. Це не образа, це Альбіна. Альбіна, заходь. Так. Альбіна Панчук. Добрий вечір. Вау. Клас. А можна я? Дякую. Ну, ще не ясно, чим він добрий. Так, Стасік, мені потрібні всі довідники з біохімії крові, які ти зможеш знайти. Перекинь мені все на емейл. Добре, але в інтернеті їх небагато. Доведеться завтра в бібліотеку їхати зранку. Сорі, як прізвище твоє кажеш? Панчук. А це у вас основа під хроматомас-спектрометр AX-235? Так, Альбіна. Клас. Так його ж лише минулого місяця на виставці в Токіо презентували. Так. До речі, Стасік, Альбіна зробила відкриття щодо мутації клітин крові. Щось не чув. А я тобі потім покажу. І що, ціне відкриття вже запатентували? Ще ні. Я, окрім біології, ще дуже кулінарію люблю. Зараз підзбираю трохи грошей, проведу фінальні дослідження і потім запатентую. Стасік, Альбіну запрошують у кілька наукових інститутів США та Канади. От воно що. І чому ж ти досі тут? А мені тут подобається. Я вареники з вишнями люблю. А за океаном таких немає. Логічно. Коли починати? Так, починати, Альбіна, потрібно вже зараз. Значить, дивися, роботи дуже багато, а часу дуже мало. Ось це твоє робоче місце. Стас веде тебе в курс справи. Клас. Добре. А з довідниками по крові що? З тими, що в інтернеті немає? Так, по довідникам. Складеш список, а Альбіна напише розпорядження, ну, щоб з бібліотеки видали і привезли все. Розпорядження? Це я люблю. Клас. Ой, вибач. Серійний вбивця, якого журналісти охрестили органістом, продовжує тероризувати столицю. Нещодавно зникла 12-та дівчинка. Судмедексперт Марія Небесна оглядає тіла убитих дітей і знаходить на них ледь помітні сліди від ін'єкцій. Аби визначити, яку речовину і навіщо серійний вбивця вводить своїм жертвам, Косач запрошує на роботу унікального біолога-самородка Альбіну Панчук. В тілі 10-ї жертви знайдено аналогічний слід від ін'єкції. Колеги, всі ми знаємо, що на тілах вбитих дівчат були виявлені сліди від ін'єкції. Так, на всіх, окрім однієї. Угу. І за допомогою Альбіни нам вдалося з'ясувати, що саме кололи дівчатам. Це наркотична речовина, яка у великих дозах спричиняє смерть. А її неможливо виявити в крові, адже вона осідає в нирках та печінці. І, вочевидь, органи вилучали для того, щоб приховати ці сліди. Так, а що це за отрута? Це отрута сіафу. Є такий вид мурах в Африці. Стасік, покажи колегам фото. Угу. О, Господи. Що ж виходить, понаїхали злі африканці і курять нашим дітям мурашину отруту? Не обов'язково. У Києві є релігійна секта відновлення, адепти якої вірять у реінкарнацію згідно культу сіафу. Вони на своїх зібраннях п'ють якийсь напій, після якого, як вони кажуть, настає просвітлення. Напій з отрутою цих мурах? Не знаю. Треба вилучити його у сектантів і зробити експертизу. До речі, ось їхня адреса. Ну що, опергрупа? Так, стоп.
Куди ви зібралися? Ви що, збираєтесь зараз поїхати, вломитися до цих адептів, всіх їх там заламати? А вони собі сидять і медитують, і скажуть, ми ні про яке СІФО не чули, не бачили. А, до речі, якщо наш органіст, він адепт цього культу, то ми закрити його не можемо. Якщо він там, я його розколю. Сядьте, Віктор Вікторович, заспокойтеся. Для цієї операції у мене прихований останній козир. Йоу, чувак, здоров. Здоров. Як сам? Давно тут? Хвилин 20, як приїхав. Що, погнало? Погнало. Погнало. Просто, я скоро буду. Ось. В житті б його не впізнала. Да його ніхто не впізнає, просто мені сказали, яка буде його дівчина. Що, знов нова? На тиждень. Нічого собі. Привіт. Привіт. А що, приніс? Приніс, приніс. Відійдемо, я тебе з шефом познайомлю. Чекай тут. Нарешті. Книж, це він. Пацани казали, ти надійний. Ну, я їм вірю. До боса давай. А де товар? Куштувати будеш? А як же? Самозабежений. Нормас. Рахувати будеш? Звісно. Ну що, хлопці, я тоді пішов. Воу-воу-воу-воу-воу! А ти не спіши, братево. Ми ж з тобою навіть побазарити нормально не встигли. Побазарити? Майор, не заганяй. Мої хлопці на дах з кодами біжать. Через пару хвилин будемо. Відбій. Та який нафіг відбій? Там і хлопець, і він один! Round.
О, і ви тут. Раз приїхали, забирайте. Які люди. Ради бачити. Назаєм, Тарас. Слухай, я тебе не впізнала. Ну, так я старався. І тому, Тарас, я думаю, що у нас є шанс піймати його. Ну, дайте я хоча б помиюсь, перевдягнусь. За годину буду готовий. Ні, Тарас, за годину не треба. Давай завтра. У них збір о 16-й. Не вибачте. Зрозумів. Над чим працюєте, Оля Сергіївна? Намагаюся знайти антидот. Якщо та Польська ще жива, спробуємо її врятувати. Браття! Сьогодні великий день! Радіймо! Бо сьогодні до нас приєднався учень. Маю я надію, що він стане 13-м адептом. І тоді велике Сяфу дозволить душам відновитися. Слава Сіафу! Слава Сіафу! Якого ми сидимо? Ми ж знаємо, де він. Там людина під прикриттям працює. Відбили б якось. Але на що з ними цяцькатися? Я вважаю, що вона права, не треба їх лякати. Ти ж мені аналітик знайшовся. Ну не можу я сидіти пити каву, знаючи, що ця паскуда десь поруч. Я пішов. Слава Сіафу! Слава Сіафу! Хей! Слава Сіафу! Хей! Слава Сіафу! Хей! Слава Сіафу! Що привело тебе до нас, брат? Порожнеча в душі, брате. Я втратив сенс буття. Я розумію тебе, мій брат. Трохи терпіння. Невдовзі ти пройдеш ритуал посвяти і таємне вчення Ока Пустелі. І відкриються тобі очі. Скажи, брате, а від кого ви успадкували своє давнє вчення? У нас є вождь. Цікаво було б з ним познайомитись. Це неможливо. Той, хто його побачить, назавжди втратить зір. Скажи, брате, а хто буде проводити моє просвітлення? Ти просвітителю? Я не просвітитель. Ми всі це робимо по черзі. Сьогодні просто моя черга. Скоро буде і твоє. Випий. Які давнині люди приносили сакральні жертви Сіафу. Той, хто виконував усі правила ритуалу, набував небитої сили. Він ставав посланцем душі тіні. Навіть він міг відновлювати життя. Розумієш? Слава Сіафу! Де ж ви цього шаблія відкопали?
Не питає. Ну що, ти краще? Вже краще. До речі, досить швидко відпустила. Але було прикольно. Що ж це за зілля таке? Це не зілля. Це отрута африканських мурах сіафу. Це підтвердив твій аналіз крові. В малих дозах воно діє як галюциноген, а в великих може спричинити смерть. Ризик я люблю. Мені немає в чому зізнаватися. Весь світ відкритий. Хто ж головний? Як його знайти? Який головний? Ви про що? На вашому місці мене б турбували зовсім інші речі. Ви тільки загляньте всередину себе, там у вас чорна безодня. Це жахливо. Давайте краще поговоримо про те, що повинно турбувати вас. Якщо не хочете опинитись за ґратами років на 8. Я вважаю, що треба якомога швидше брати цього вождя і колоти. Стасіку вже привезли комп'ютери цих сектантів. Він знайде адресу цього вождя. Ну і загалом побачимо, чим вони там займалися. Слава сіяфу! Гей! Слава сіяфу! Гей! Слава сіяфу! Слава Шугаєву! Стасіка, ти виявляється гіпнабельний? Матиму на увазі. Та ну його нафіг. Цей ваш, як його, пахан, фюрер, вождь. Де він тримає дівчинку? Яку дівчинку? Я вас не розумію, навіщо когось тримати? Душу тінь не обдуриш, вона все знає. Ідіоти. У цих людей замість мізків чорна безодня. Секта невдах. Дозвольте. Камеру для органіста ми підготували. Де він? Ну, звичайно, ви можете сміятися, знущатися. Маєте право. Але ось ці усі, вони ж як з інкубатора. Медитували і встановлювали контакт з Верховним Божеством. Знаєш, є якесь. Підполковник, а хто перед мовчаном буде звітувати за зірвану операцію? За те, що ми не затримали органіста? Хто? Ви? Якщо буде треба, відзвітую. Але питання у тім, що робити зараз. А ви спитайте краще у своїх арештантів. Їх у вас аж 12 штук. Вони вам такого розкажуть. І про переселення душ, і про чорну безодню всередині. Послухай. Так, Стасік. Я зрозуміла, зараз буде. Шугаєв знайшов вождя. Я знайшов адресата, якому усі адепти надсилали листи. І не тільки. Щомісяця вони переводили йому кругленьку суму від 5 до 10 тисяч гривень. Ну, звичайно, сектанти люди заможні. Це точно. Вони називають його вождь. І знаєте, де знаходиться його IP-адреса? У мавзолеї. У університеті. О, то я їду до вождя? Так. Сподіваюсь, він ще не прочухав, що наш доблесний підполковник всіх його адептів по в'язницях пов'язав. А вам би я був особливо вдячний, якщо обійшлося без цих масок-шоу. І взагалі без вашої участі, якщо можна. У мене свої методи. Та будь ласка, знову карнавальний костюм одягнеш? Ага. Хочете до мене? Супермен. Або краще, людиною-павуком. Цей клоун у нас надовго? Сподіваюся, назавжди.
звільняю чуваки, відповідаю кратом, це річ, краще всякої кави. Перед екзаменом випив мозок, як бритва. Та краще вже аюрведу. Він тут? Хто? Хто? Вождь. Який вождь? От заблочі душі. Не знаю, чим я свого просвітителя. Ви про Валерія Максимовича? Ага. Валерій Максимович, тут, здається, до вас. Я зайнятий, у мене іспит. Що ви тут робите? Я адепт відновлення. Смиренно жадаю аудієнці. Ти ба. Начебто не осліп. Слава Богу. Чи вірно казати «Слава вождю»? Взагалі, як мене знайшли? Інформація про відновлення суворо засекречена. А про Мурах Сіафу? Бачу. Ви взагалі про що? Ви хто такий? Майор Римар, особлива слідча агенція. Щось мені здається, що залік переноситься. Ось тут у мене мікрофон. І тепер ми маємо прямі докази вашої причетності до відновлення. І до отрути Мурах Сіафу теж. Ну що, вождь, самі підете? Чи влаштуємо ще один показовий виступ для ваших студентів? Сам піду. От і добре. Панове студенти, вдалої сесії. Валерій Максимович, а як же залік? Готуйте заліковки і в деканат. Тепер у вас новий викладач. Повірте, я нікого не вбивав. Ну я не органіст, ви що, з глузду з'їхали? В розмові з нашим співробітником ви сказали, що використовували отруту Сіафу. І це зафіксовано. Та то я... Я ж історик. Кандидатську дисертацію писав з історії африканських племен. Взагалі, я спочатку вирішив, що він, ну, цей ваш співробітник, реальний адепт культу Око Пустелі. Я про нього лише читав. Лише читали. А у нас є підтвердження, що лише цього місяця ви отримали від адептів секти відновлення близько 80 тисяч гривень. Добре, я все поясню. Розумієте, це гра. Ну, коли я займався дисертацією, я вивчав цей культ, вирішив спробувати, вдалося. Декілька придурків повелося. Зустрічалися на Лисій горі, медитували, вірили у відродження. Ну, а що в цьому поганого? Сплачували внески і все. А наркотик, створений на основі отрути Сіафу, це теж нічого поганого? До речі, його знайшли у крові ваших 12 адептів. Де ви взяли отруту? Я не розумію, про що ви... Та годі нам баки забивати, навіщо ви вбали, дівчат? Це ритуал? Де Міланка? Так, я слухаю. Я зрозуміла. Зараз виїжджаю. Знайшли Мілану. Все, я поїхала туди, а ви продовжите. Я нікого не вбивав! Свідки кажуть, що тіло з'явилося нещодавно. Значить, сектанти і цей адепт-вождь тут ні до чого. Не факт. Все це можуть зробити його адепти. Я не можу на це дивитися. Сподіваюсь, підполковник виведе їх на чисту воду.
треба йому допомогти. Я їм всього розповів про око пустелі та про реінкарнацію, а про жертвоприношення я взагалі не згадував. Стоп! Який культ? Які жертви? Ну, око пустелі – це таке африканське місце сили, ритуальне. За стародавніми віруваннями, там перероджувалися душі померлих людей. Якщо людина якась хоче переродитися в новому тілі, треба принести 12 жертв. А от у 13-ту уже втілиться потрібна душа. Що, хтось вірив у цю маячню? А? Усі адепти пережили смерті якихось дуже дорогих їм людей. Ну і захотіли їх повернути, то й повірили в реінкарнацію. Але реальні жертви ніхто не приносив! Я коли дізнався про смерті дітей, я сам перелякався. Ну що про нас скажуть? Чому? Через книгу. Та через яку книгу? Скільки можна давати мені інформацію за годину печені ложці? Про культ око пустелі! Ну... Про культ око пустелі я дізнався з однієї статті французького мандрівника. Він ще у 19 столітті написав книгу про африканське плем'я і про отруту Сіафу. Ну і про всю цю легенду. Дасте почитати? Ну що, поки що можу сказати тільки одне. Дівчина померла 2-3 години тому. Щось іще? Всі інші сліди, як завжди, черевна порожнина зашита, в паху слід від ін'єкції. Ну, а більш детальніше зможу сказати після того, як дослідимо всі матеріали. Сволота. Абсолютно з тобою згодна. Так хто ще чув про цю легенду? Кожен, хто читав цю книгу. Господи, як мені набридла ця гра у загадки. Хто? Говоріть! А якщо скажу, випустите? Біно! Він ще й торгується. Послухайте, на вас торгівля наркотиками і створення релігійної секти. Моліть Бога, щоб в камері з вас не зробили адептом зовсім іншої секти. Але не тієї секти, яка проповідує моральну свободу, а навпаки, аморальну. Добре, все. Так, я зрозумів. Книга насправді існує. Вона, ну, нібито інструкція по ритуалу для перевтілення в дух. Назва книги. Вона називається «Повернення із небуття». Особливій слідчій агенції ніяк не вдається вийти на слід серійного вбивці. Душогуб продовжує вбивати 10-річних дівчат. Експертиза крові показує, що всі жертви перед смертю були паралізовані отрутою африканських мурах Сіафу. Майор Тарас Ример, діючи під прикриттям, виходить на вождя секти відновлення, що проповідує дивне вчення про переселення душ. Але щоб отримати відповіді на усі запитання, оперативникам потрібна старовинна книга, у якій детально описаний ритуал давніх африканських жерців. Будь ласка. Ти куди? Так, коротше, я боюсь, там же нікого немає. Ти боїшся нікого? Ні.
Органіст. Він нас не зачепить. Чому це? Тому що у мене ось що є. Мені його тато подарував. І сказав, поки він не мені, зі мною нічого не трапиться. Підемо, не бійся. Ні, я краще так. Ну як хочеш, боягузка. Я закінчила. Нічого нового. Печінки, нирки відсутні. Розрізи на тканинах такі самі, як і в інших випадках. А ось у крові виявлені слабкі сліди отрути сіафу. Як він її синтезував? В домашніх умовах це неможливо. Вже вчений професор Моріарті. Та він нічого не синтезував. У нього вдома ціла мурашина фарма. Взяв кілька особин в ентомологічному товаристві. Фу, яка гидота. Ну, всі руки, майстер. Так, Косач. Що? Добре, я зрозуміла. Зникла ще одна дівчинка. Боже. Значить так, колеги. Або ми знайдемо його зараз. Або ми не знайдемо його ніколи. Так, до речі, де Римар? Але додому я, на жаль, її вам дати не зможу. Ну, ви ж не можете отак от взяти і придушити тягу до знань. Можу. Якщо це йде в розрізі з правилами. О. І тихіше, не шуміть. Це бібліотека, ви заважаєте людям. Будь ласка. Зрозумійте, я нічим не можу вам допомогти. Цю книгу її можна читати тільки тут, в читальному залі. Мені всього на пару годин. Тримайте. Навіть якщо на кілька хвилин, я зрозумієте, це книга із фонду раритетів, і ніхто не може взяти її додому. Навіть ви? Навіть я. До речі, там у букеті є два квиточки до театру на відкриття сезону. Щось мені здається, що ви полюбляєте театр. І я люблю. Сходимо разом. Ну, добре. Зачекайте! А книга? З нею все буде добре. Завтра зранку поверну в обмін на ваш номер телефону. Значить так. Ну, нарешті. Додому цю книгу не видають. В інтернеті її теж нема. Не відцифрована. В читальному залі її прочитали 98 людей за останній рік. Я зробив запит на списки, вони там. І у Стасіка в комп'ютері вони теж вже є. Ну, і які пропозиції? Та ніяких. Ми ж не будемо перевіряти кожного. І навряд чи він цим вдома займався. Слухайте, колеги, хто знає французьку? Все ж таки пропоную перевірити увесь список читачів. Може, щось знайдемо. Ми попередили всіх батьків дітей, з якими чатився Коутон. Хоча він і не вбивця, але діти, з якими він спілкувався, гинуть. Та ми то попередили, але Стасік каже, що в нас список може бути неповним. І до того ж ми не можемо чисто фізично до кожного представити охорону. Список завеликий. Угу. Слухайте, як дивно. Останні сторінки вирвані. О, це вже цікаво, Марко Сергіївна. Ну, подивіться. Ну, так він і не відмовлявся, що він читав цю книжку.
заперечував. Ви дозволите? Дякую. Не мукапа? Лисімо сахті! А що це він зараз сказав? Наскільки я розумію французьку, каже, що йому нудно. Ніколи б не подумав, що цей дуболом знає французьку. Угу. Так, Ример. Вибачаюся, не правий. Саме цю книгу обрали у бібліотеці. Що там було в кінці? На останніх сторінках. Дайте подивитися. Так вони ж вирвані. Невже б я вас питав про зміст, якби вони були цілі? Згадуйте. А чого згадувати? Я і так знаю. В книзі 13 глав. По кількості жертв. Отже, у 13-й розповідається про останню жертву. Що розповідається? Те, що й треба провести в Мавританію, в окопустелі. І лише там провести останній обряд з затрутою сіафу. Душі-помічники можуть допомогти душі особистості з'єднатися з душею диханням. І відновитися в новому тілі. Відпустіть мене! Нема за що, хай думка одужує. Готово. Це список усіх, хто купив квитки до Африки на сьогодні, завтра та післязавтра. Стасік. Угу. Серед пасажирів до Алжиру більше 300 летять з дітьми. Стасіка, ну давай, перевіряй. Можливо, серед них є ті, хто читав книжку. Ага, one moment. Блом. Може ще раз перевірити прізвище? Треба терміново дати вказівки по всіх аеропортах, щоб затримували підозрілих з дівчатками. Її фото давно вже розіслано по всіх аеропортах і вокзалах. Якщо він це побачить, то дівчинці не жити. Сидіти тут, поки цей бурдалак там... Опа! Дивіться, це ж відомий письменник. У нього ще є книги з психоаналізу. Колись мені дуже подобалося. А де ти його знайшла? У списку тих, хто читав книгу. Ось він, Романюк Федір. І що? Як що? Вже ви його не знаєте. Саме час влаштувати літературний диспут. Так, Романюк Федір – це псевдонім. Його справжнє прізвище... Як же, якесь дуже просте. Так, стій. А як він взяв книгу на псевдонім? One second, please. Оу, а він був почесним читачем. У нього якісь привілеї. Довічний читацький квиток. Ну, можливо, за його літературні заслуги. Катя, що ти там ще чула про нього? Ну, про нього показували кілька сюжетів на телебаченні. Десь рік чи півтора тому. Стоп. Що за сюжети? Його дочку прихопив апендицит. Ми з мамою їхали на швидкій до лікарні, ну і на перехресті їх зім'яла вантажівка. Усі загинули. Кажуть, він тоді згоря летить з божеволів. А Анісімов,
так, Анісімов. Стопи, а це не той Анісімов, що був у нас по справі з Глумі? Давай, Стасик, перевіряй. Молодець, Катя. А що значить широкий кругозір? Романюк Федір. А, і він же Анісімов Федір Олександрович. Все збігається. Ось його ім'я у списку пасажирів до Алжиру. Летить з донькою. З донькою? Так вона загинула рік тому. Ну, вочевидь, у нього придбані фальшиві документи. Десятка штук зелені в тебе такі будуть. Поїхали. Зачекайте, як поїхали? У мене антидот не перевірений. На місці перевіримо. Їдьмо! І мене, візьміть. Ніколи мене не беруть. Так і мене не взяли. Так правильно. Тебе візьмеш і ще одна справа буде. І я б... А ти тут взагалі другий день працюєш. Не заслуговуєш. Ой, вибачте, не помітила. Ви можете пройти вперед. Правда? Дякую. Звичайно, вам потрібніше. Стасик, терміново пробуй мені місце Анісімова в літаку. Точніше, Романюка. А ви на відпочинок чи як? Лікування. Вони ще не зареєструвалися. Сподіваюся, візьмемо його в аеропорту. А це не факт. Можемо не встигнути. До речі, в Алжирі дуже гарна медицина. Після кількох невдач співробітникам ОСА, що полюють на органіста, вдається виявити у крові його жертв сліди отрути сіафу. Це наркотична суміш, синтезована за рецептами чаклунів стародавньої Африки. Оперативники дізнаються про містичний ритуал. Аби переселити душу, потрібно за допомогою отрути сіафу принести 12 жертв. Для завершення обряду ще одну жертву необхідно привезти до Африки на ритуальне місце Око Пустелі. У цей час органіст викрадає 13-ту дитину. Команда ОСА вирушає до аеропорту. Та чи встигнуть вони затримати чудовисько, що планує довести свій кривавий план до кінця? Відступіть за лінію, не створюйте тисняву. Так, все сюди. Він біля 21-ї реєстрації.
Не знаю, на що він взагалі розраховував. Якби вона померла по дорозі, вона ж йому в навертанні живою потрібна була. Я не знаю, як він взагалі це відновлення уявляв собі. Чи вона перетвориться на його доньку? Ну, давай. Маєчня якась. Йому місце в психлікарні. Давай, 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 давай. Ну, давай, давай, давай. Вітя. Вітя. Розійдіться швидше! Не маємо часу! Ример, терміново дзвони Маші. Нехай вона з Альбіною зараз готує антидот. Ця інформація у них в лабораторії. Маша! Боже, чого? Заспокойся. Так, давай я спробую. Зараз. Трапилось. Шаблі поранений цією ж отрутою. Дівчинку врятувала, йому не вистачило. Треба терміново виготовити ще дві дози антидоту. Але у нас нічого не виходить! Маша, до мене зараз. Повірити не можу, що це організм весь час у нас був в руках. Я здогадався, що він був у вас там. Це ще було до тебе. Цей Анісімов був психотерапевтом Полтона. І я думаю, що він весь час його контролював. Катя ж казала, що він письменник. Письменником. Писав на психологічні теми. Я думаю, що на кожного свого пацієнта досьє збирав. Я впевнена, що це він контролював цього Ковтона і змусив його зізнатися в усіх убивствах. Маша. Маша, ну що? Як не виходить? Маша, зберися ще раз спробуйте! Вже не швидше! Та я. Треба було з ними їхати. Ні, я не впевнена. Ні. Маш, ти чого? Я не буду колоти цій людині. Маша, послухай мене, будь ласка. Візьми себе в руки, ти зможеш, давай. Ні, я не впевнена. Послухай, ми все зробили чітко по інструкції. Маша! Вибору немає. Вони вже тут. Маша, де ти? Ми не встигли приготувати антидот для Анісімова. Як не встигли? А нічого, йому потрібна була 13-та жертва, і він її отримав. Маша, Маша, давай. Я не впевнена. Маша, давай. Що, Маша? Що, Маша? Ольга Сергіївна,
хочу вам подякувати за чудову роботу. Я сподіваюся, наші деякі непорозуміння залишились позаду? Звісно. Радий це чути. Скажіть, а ви з'ясували, чому він убивав саме 10-річних дівчаток? Справа в тому, що на момент загибелі його донька Настя мала якраз 10 років. І ритуал вимагав, аби жертви були однолітками. Угу. Очевидно, після тієї аварії він геть з котушок злетів. Так. Загибель дружини і доньки абсолютно його підкосила. Кажуть, що він розповідав про те, що душа Насті благала його про повернення. Він загинув заради своєї примарної мрії про воскресіння. Убивчи за бабони. Так. Ну а де ж він брав ту отруту? Отже, я розумію, що це рідкість, її ж не купиш через інтернет. Так, він купляв її у вождя. Ага. Ну, вождь думав про те, що Анісімов купляє це для себе, щоб робити наркотики. А от про те, що він органіст, вождь не знав. Гаразд. Годі про це. Маю вам сказати, що особлива слідча агенція сотворила диво. Настільки, що ім'я цьому диву – професіоналізм. Вітаю вас. Ви справді найкращі. Я думаю, що мої колеги захочуть це почути особисто від вас. Скажіть кілька слів. Та я би й сам не відмовився від бокалу шампанського. Ходімо. Ну, що? Ага, що? Давай. Тримай. О, всім привіт! Вільно, майори, сьогодні без формальностей. А я до вас в гості. Клас. Ну що, хочу сказати, що ви всі великі молодці. І головне, довели, що особлива слідча агенція готова до виконання найскладніших завдань. І тому завтра відпочиваємо. Для всіх додатковий вихідний. Ну а з понеділка беремося до виконання нових завдань. Борисе Борисовичу, то може ви до нас приєднаєтесь? Я вже приєднався. О, а мене ще вже і поховали, і оплакали. Підполковник! Вікторич? Герой! Вітя, дякую тобі. Звертайтесь, може, Сергій. Пішли.